Доброго дня всім. Ви дивитесь телеканал «Вітер». Маємо приємність сьогодні знову спілкуватися з Дмитром Разумковим. Добрий день. Я вас вітаю. Екс-спікер Верховної Ради, голова об'єднання «Розумна політика». Сьогодні у нас в ефірі у великому інтерв'ю. Дякую, що не забуваєте про Кропивницький, про Кіровоградщину і заїжджаєте сюди. Ви мені вже перед цим розказали, що їдете з фронту, вірніше, з однієї сірої зони в якусь іншу. Куди конкретно? Ми були з колегами з «Розумної політики» в Миколаєві, приїздили до наших хлопців, привозили допомогу для армії. Ми, це вже не перша наша робоча поїздка до Миколаївщини. Минулого разу була ще велика допомога, для гуманітарна допомога для мешканців Карабельного району, який найбільше страждає від постійних обстрілів з боку рашистів. Ну і, звісно, наближається зима. Треба, щоб було і тепло, тому були буржуйки, як кажуть, була машина, були дрони. Дрони, на жаль, теж розходники, як так звані, тому що реби російські працюють, поки що працюють. Сподіваюся, що з часом їх буде ставати менше і нам буде легше повертати наші території. Ну і цього разу ми були майже в сірій зоні. Є що подивитися. Думаю, що багатьом нашим колегам варто було б туди поїхати, щоб краще розуміти, як воює армія, який героїзм вона демонструє, як вона налаштована і чого їй сьогодні не вистачає. От якраз хотів запитати. Ми минулого разу були в цій студії 3 місяці тому, ну, в середині червня. 14 червня. От бачите, ви пам'ятаєте точно. І я хотів запитати, ну ви ж... І того разу ви теж якраз фронту на фронт їхали. Що змінилося в наших бійцях, в ситуації? От ви ж, ну, атмосфера ж вона відчувається, вона зараз... Якщо ми говоримо про армію, я не бачу глобальних змін. Настрій бойовий, настрій готовий повертати свою землю, дайте зброї. Тобто потреби не змінилися. Дайте більше важкої зброї, ми повернемо свою територію. Але це більше заклик до наших міжнародних партнерів, тому що, ти їдеш по фронту, працює три сімки, так звані топорики, 155-та артилерія, яка потрапила до нас завдяки ленд-лізу. Б'є точно, знищує ворожу техніку, але її мало. Для того, щоб швидко, якісно просуватися вперед, треба не одна, два, три, а треба 20, 30, 40. Тоді це абсолютно буде інший наступ, який збереже в першу чергу життя нашим солдатам. Ми, на відміну від Росії, не можемо собі дозволити йти за принципом Жукова, баби її ще не рожають. Так воно не працює. Так воно не може працювати в українській армії. Ми повинні цінувати життя кожного нашого бійця. Я розумію, що війна – це завжди втрати, але вони і влада, і керівництво, і командири повинні зробити все для того, щоб якомога більше наших хлопців і дівчат повернулися додому. Так, як зараз це там відбувається з Азовом. Тому настрій бойовий, всі готові рухатись вперед, але потреба із червня і з квітня не змінилися. Треба більше зброї. Треба більше зброї, і тоді ми швидше повернемо і свій Херсон, і, я впевнений, вийдемо на Крим тощо. У населення ситуація краще стала, відверто. Тому що, якщо пригадати навіть 14 червня, і за останній місяць ми 2 рази були на Миколаївщині, то колись це була Радянська, зараз це Соборна вулиця, центральна пішохідна вулиця, хто був в Миколаєві, її добре знає. В червні там не було нікого, окрім людей, які стояли за гарячими обідами, за гуманітаркою, здебільшого це люди поважного вже віку. І це було мертве місто. Ти по ньому їдеш, я пригадував Київ на початку війни, коли машин дуже мало, людей дуже мало, постійна загроза, що може прилетіти. А зараз загроза не змінилася, може прилетіти і прилітає. І буквально вчора знову по центру міста в Руський драматичний театр вдарили ракетою.
Тобто нічого святого для росіян немає. Вони навіть свої театри російської драми дуже добре. Прямо вчора посіли. Чи вчора, чи позавчора. У нас же зараз там поїхав з Кропивницького туди Євген Курман. Керувати цим театром, який керував. Не знаю. Треба зателефонувати. Да, не знаю, але б'ють вони. Ну, скільки? Вчора в 9 ракет прилетіло по цивільним об'єктам. Здебільшого вони б'ють по цивільним об'єктам, тому що вони б'ють С-300, які точно потрапити не можуть. Куди попало, туди попало. Так ось, повертаючись до Соборне, навіть карета їздить людей покатати, люди якось намагаються себе розважити, якщо там є настрій, ну, а інші хочуть якось заробити. Тому що з економічної точки зору Миколаїв постраждав дуже сильно. І це треба розуміти, оскільки в нас немає тих портів, які були в Миколаєві, в Миколаївській області. В нас немає фактично Нібулону в тому об'ємі, в якому він був. Немає земля йому пухом і Водетурського. І сьогодні дуже багато підприємств звідти виїхало. Здебільшого працює сфера обслуговування, великі якісь магазини. Підприємств дуже мало, які знайшли в собі сили залишитись там. Ну, ризики великі, зрозуміло. Дмитро Олександрович, ну, так чи інакше, зараз вся наша країна, всі свідомі люди допомагають армії, все, що можна там. Кожен на своєму рівні. Бабусі в'яжуть шкарпетки, там притула збирає на байрактари. Ви допомагаєте, ну, всі допомагають. Я б хотів основне, я думаю, що нашим глядачам і мені цікаво, що з основною діяльністю. Я про Верховну Раду. От у нас буквально там останніми тижнями ми декілька ток-шоу записали з приводу законів, які зараз приймаються. Чомусь саме під час війни я просто хотів би про ці тренди поговорити. Ну, там, може, пізніше про закон про медіа та закон про зброю. А зараз про основне, ну, про бюджет. От ми всі розуміємо і наче мовчки його так приймаємо. Так. Але що там могло би бути по-іншому? Дивіться, дійсно, ми допомагаємо і фронту, і людям, але основна діяльність – це Верховна Рада, де продовжуємо працювати. На цьому тижні було 2 засідання Верховної Ради, тому у вівторок та середу, де якраз і з'явився бюджет фактично в стінах вже Верховної Ради і був представлений. Є особлива процедура його розгляду, да, ми будемо робити максимум для того, щоб він був швидко прийнятий, але тим не менше в рамках діючого законодавства. Бюджет, м'яко кажучи, непростий і специфічний, тому що великий дефіцит бюджету на наступний рік. Колеги добре говорять про 20% ВВП, але всі ми знаємо, що таке дефіцит. Дефіцит – це коли в тебе надходження, наскільки в тебе видатки більше, ніж надходження. Так от, видатки в нас більше 2,5 трильйонів, а надходжень – 1,27. Тобто, фактично, ми можемо говорити про дефіцит бюджету 50%. І тут без критики. Ми всі розуміємо умови, в яких сьогодні цей бюджет верстається тощо. Але, якщо ми говоримо про армію, то 1,1 трильйони виділяється на сектор безпеки і оборони взагалі. На армію виділяють 850 мільярдів. З них десь 350 на закупівлю озброєння, обладнання тощо, всі інші гроші на утримання, на ветеранів, на медичне забезпечення, на те, щоб ми могли в нормальних умовах підтримувати українську армію. І це із позитив. Якщо ми говоримо про ті речі, які потребують допрацювання, я виділив, мабуть, 4. Перше, це не в пріоритетності, це, я думаю, що кожна з 4 нижче зазначених, вона буде мати плюс-мінус однаковий рівень важливості. Перше, це медицина. Є деякі скорочення на медичні видатки в наступному році. Я спілкувався з колегами з профільного комітету, вони говорять, що більш-менш збалансований, але я думаю, що ми будемо подавати пропозиції для того, щоб покращити умови
сектору охорони здоров'я, тому що, ну, дуже важливо сьогодні забезпечити людей в цьому плані, оскільки війна принесла нові хвороби. Хронічні хвороби, вони повилазили назовні, інші хвороби, в тому числі психологічні, психологічна реабілітація для тих людей, які постраждали після окупації, які просто постраждали від тих бойових дій, які відбувалися або поруч, або, або в принципі. А плюс для наших військових, які сьогодні також отримують максимум допомоги від всіх лікарів, де це можливо зробити. Другим важливим аспектом є сектор освіти. Тому що, ну, моя позиція була максимальна, і я як батько її підтримую, і як політик, це щоб діти в нас, якщо є хоча б найменша можливість, ходили до школи. Щоб це не було знову онлайн формат, а щоб діти мали очну форму навчання. У мене діти ходять в Києві в школу, в садочок. Є бомбосховище, але дуже важливо, коли дитина спілкується з вчителем, коли вона спілкується з однолітками, коли вона по-іншому отримує інформацію. Ну, соціалізація все дуже абсолютно важливо. Вірно. І чому це особливо важливо сьогодні? Тому що велика кількість родин під час активної фази наприкінці лютого, в березні, в квітні, вони знаходились за кордоном і ходили в польські, німецькі, італійські школи. І знову відчули, як може бути, яке може бути навчання, як воно відбувається. Якщо ми тут, в себе, не створимо відповідні умови, ми отримаємо проблему з тим, що люди знову будуть, мами будуть брати діток і їхати для того, щоб вони отримали кращу освіту. А за великим рахунком, ми сьогодні воюємо за наше майбутнє. Наше майбутнє – це суверенна, незалежна держава, але для того, щоб її побудувати, потрібні не лише ми, а й наші з вами діти, які і будуть майбутнім цієї країни. Важливим аспектом у нас залишається в сектор соціально-економічної підтримки громадян. Сьогодні багато хто постраждав під час війни. З одного боку, виділяються кошти на малозабезпечених, на субсидії, але якщо ми говоримо про субсидії, то рівень їх залишається плюс-мінус на тому ж рівні, як і в 2022 році. А тепер давайте подивимося, скільки людей в нас буде більше потребувати субсидій в порівнянні з 2022 роком. Я навіть не беру тих, хто виїхав за кордон, а в цілому, хто втратив роботу, хто втратив частину свого житла, хто втратив бізнес. І навіть пенсіонери, вони також сьогодні в більш скрутних умовах будуть знаходитись, ніж в 2022 році. Плюс, ви всі бачите ту інфляцію, яка закладається в бюджеті на наступний рік, мова йде про 30%. І всі були в магазинах, всі бачили, як змінюються що там ціни, далеко на 30%. Да, ціни на товари і послуги. Тому я впевнений, ми будемо з колегами з розумної політики подавати відповідні правки для того, щоб цей це не популізм, це не для того, щоб комусь сподобатись, але ми повинні створити мінімальні умови нормального життя для наших громадян, які потребують підтримки держави. А важливим питанням залишається індексація пенсії, тому що зараз воно не передбачено. На наступний рік Мінфін розповідає, що по результатам першого кварталу, але ми бачимо сьогоднішню інфляцію, яка відбулася в цьому році, ми бачимо, яку прогнозують на наступний рік, і це, ну, святий обов'язок держави забезпечити тих, хто її побудував, фактично. Це люди вже похилого віку. І ще одним з важливих аспектів є підтримка бізнесу. Тому ми сьогодні вже говорили про Миколаїв, що бізнес поїхав. Треба зробити так, щоб бізнес, а, не їхав з країни, б, почав, можливо, якщо є така, хоч найменша вірогідність, повертатися до тих територій, які звільнені. Київщина, Чернігівщина, частина Миколаївщини, Харківщина. Чому? Тому що якщо бізнес повертається, це податки, це створення робочих місць, це прив'язка людей до території. І це фактично продовження життя регіону. Якщо цього не відбудеться, наслідки будуть катастрофічні. Ми давали свої пропозиції, що треба робити. Це повинні бути спеціальні зони оподаткування,
це повинні з мінімальними податками для того, щоб бізнесу було вигідно туди повертатися. Якщо в нього рівні умови у на Львівщині і в Харківщині, він не поїде. Навіщо йому це треба? Друге, пільгові кредити для бізнесу, для відновлення. І гарантії держави, що якщо, не дай Боже, щось знову станеться, і росіяни обстріляють і знищать ті виробничі потужності, наприклад, того чи іншого підприємства, держава бере на себе зобов'язання погасити цей кредит. Ну, це типу такі особливі економічні зони. Абсолютно вірно, але це треба робити, в тому числі за рахунок тих ресурсів, які ми отримаємо від наших міжнародних партнерів. І я впевнений, що вони на це підуть. Тому що так вони нам постійно дають рибу, як кажуть, а так ми будемо мати можливість дати людям вудку, яка дасть змогу диверсифікувати надходження до бюджету. І це сприйметься і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі, і у інших донорів. Тому дуже важливо сьогодні це зробити. Ну і плюс закінчити безглузду, я по-іншому назвав, якщо б ми не в ефірі знаходились, податкову політику пана Гетманцева, коли вона змінюється ось так, з хвилини на хвилину, тому що комусь так захотілося, тому що ніхто не прораховує наслідки. Це в першу чергу не відповідає і тим зобов'язанням, які на себе брав ще свого часу президент держави, слуга народу і багато з народних депутатів про те, що відносини влади та бізнесу повинні бути абсолютно прогнозовані, довготривалі, не дивлячись на війну. Тому що якщо ми будемо змінювати, я з бізнесменами спілкуюся, малими, середніми, вони говорять, нам простіше поїхати в Польщу, побудувати там підприємство, туди ж перевести свій персонал, дуже велика частина якого вже там знаходиться, жити по прогнозованим правилам, не там, де війна, і заробляти гроші, білі гроші в Європі. До нас не будуть приходити з перевірками БЕП, до нас не будуть приходити вимагати ще якісь хабарі тощо. Та ще й стартових грошей дадуть. А ще й зараз підтримують. І дитина спокійно піде до школи, буду мати нормальний рівень медичного обслуговування, хоча дуже хотілося подякувати українським лікарям, які демонструють верх професіоналізму і відданості тому, що вони роблять. Тому дуже важливо, щоб влада підтримала бізнес, і ми про це також будемо говорити, подаючи правки до бюджету. От цих серйозних питаннях, особливо, там, я завжди, ну, і зараз зверну увагу, значить, соціальні стандарти ми не змінюємо, пенсію ми не, прожитковий мінімум ми не піднімаємо, але водночас починається знову велике будівництво. Ну, велике будівництво і ще підняття заробітних плат і утримання самих народних депутатів. От як це взагалі корелюється? Дивіться, ну, по-перше, щодо народних депутатів. Давайте так, візьміть зарплату народного депутата за серпень 22-го року і за серпень 21-го року. Вона буде однакова. Подивіться, просто, ну, щоб ми не займалися маніпуляцією, плюс-мінус вона буде однакова. Угу. Тому цю інформацію розганяли, але за фактом вона така, яка є. Друге питання. Якщо ми говоримо про велике будівництво, зараз парламент, на жаль, прийняв законопроект 7668. Це знову безглузда політика, яку проводить Комітет з питань податків. Коли спочатку війни скасовуються всі мита, всі акцизи, потім їх намагаються повернути, потім люди в нас отримують проблеми на кордоні, коли машини везли, потім зараз повертають акциз на паливо, розуміючи про те, що це повпливає на ціну палива на АЗС від 3 до 7 гривень, ну, будуть вони зараз в ручному режимі якось це тримати. Ну, а потім продукти, послуги. А потім від цього, абсолютно вірно, все. От будь-який товар, який ми з вами купуємо, або будь-яка послуга, яку ми з вами отримаємо, в ній є якась частина собівартості, яка є ціною на паливо. І зростання ціни там, на 10%, якщо ми говоримо про 6 гривень, це якраз там, плюс-мінус 10%. То це зростання будь-якого товару на 5-7%. Тому
об'єктивно, треба просто думати головою, цього не відбувається, мати довготривалу стратегію. Парламент свого часу на весні прийняв рішення про те, що гроші дорожнього фонду можуть йти виключно на погашення зовнішніх зобов'язань, щоб не збанкрутувати. І збанкрутувати. І друга частина – це забезпечення української армії. Ну це ж логічно, у нас війна йде, правильно? Тут гінні закладали пропозицію, щоб ці кошти направити знову на велике будівництво. Ну, я багато їжу по країні, коли починають знову займатися великим будівництвом в прифронтових регіонах. Це мінімум дивно, а як максимум, я думаю, що потребує того, щоб почали розбиратися відповідні органи. Сьогодні пріоритетом для держави повинна бути в першу чергу забезпечення армії і про ще 4 – освіта, медицина, бізнес і соціально незахищені верстви населення, я вже теж говорив. Ну, з дорогами ж можна почекати. Можна почекати. Дивіться, я про це говорив, ще раз повторю, нам дуже важлива інфраструктура. Нам треба буде її відновлювати. Але ще раз повторюю, що велике будівництво повинно розпочатися рівно на наступний день після великої перемоги, а не під час війни, коли є більш пріоритетні напрямки фінансування. В умовах обмеженості бюджету. Ми про це з вами говорили, фактично 50%. Ще один закон, хотів обговорити з вами, який зараз чомусь сплив, і от його прямо потрібно приймати, можливо, на хвилі оцій воєнні, що в цей час, ну, так би мовити, можливо, все, і під оцю необхідність військову можна це зробити. Я маю на увазі закон про медіа. Бо якщо його приймуть, ну, нам розповідають, то та нічого страшного, та всюди, а особливо мене тішить, що вони розповідають, що все це вимоги Євросоюзу. От Євросоюзу конче необхідно, щоб вони почали регламентувати все. По-друге, люди, які цим займаються, ми не знаємо, що у них насправді в голові. І чи зустрінемося, чи зможемо ми потім з вами там, через ще півроку спокійно тут говорити, якщо, там, наприклад, Разумков стане опозиційним політиком, а ми будемо якимось там іноагентом. Тут вже два кроки до цього. По-перше, давайте не маніпулювати, тому що в нас зараз відбувається наступне. Все, що треба протягнути в парламенті, розповідають, що це вимога Євросоюзу. Дуже часто Євросоюз навіть не знає, що в них така вимога. Плюс, да, Євросоюз каже, вам треба закон, який буде регулювати діяльність медіа. Але вони не прописують текст цього закону. І те, там, де посилення зони відповідальності Національної ради, де Національна рада на свій власний розсуд може фактично закривати ті чи інші видання і потім казати, ви йдіть в суд і доводьте, що ви не верблюд. Так європейці точно не говорять. Для європейців, для американців одним з ключових питань є питання свободи слова. Навіть в умовах війни. З іншого боку, я виступав проти цього закону, виступаю зараз. І давайте будемо відверті. В умовах війни покажіть мені канали або засоби масової інформації, які діють на теренах України, є українськими, які б працювали сьогодні на Російську Федерацію. Ну, таких немає. Якщо такі з'являться, нам не треба закон про медіа. Нас є закони про державну зраду, статті Кримінального кодексу, про державну зраду і багато-багато закон. Всі канали про Медведчука закрили без цього. Абсолютно вірно. Закон про колаборацію. І багато інших механізмів, які сьогодні правоохоронним органам дають 100% можливість боротися з медіа-впливом Росії на наших з вами співгромадян. Тому сьогодні під приводом війни, під приводом руху України до Європейського Союзу намагаються протягнути ті закони, які просто хочуть протягнути. Я абсолютно відверто про це кажу. Це робити сьогодні не можна. Це взагалі не можна робити. А робити це під час війни, прикриваючись війною, це, ну, як кажучи, непорядно. Так, і це, на жаль, не єдиний закон. Такі закони теж є в стінах парламенту, які розповідають, що вони дуже проєвропейські, коли ти починаєш там дивитися, там багато-багато питань. І ще одне питання тоді, бо це не проєвропейський закон. Ми тут з народним депутатом Данусою обговорювали на минулому тижні закон про зброю. От теж начебто кажуть, що треба приймати, ну я просто за. І я впевнений, що ви теж за закон. В мене змінилася ситуація. Якщо ми говоримо про закон про зброю, я до війни я вважав, що ми повинні
унормувати цей процес, тому що досі немає ніякого закону, але в мене викликали питання щодо носіння короткоствольної зброї. Відверто. Саме носіння. Да. Тому що я знаю наш запальний характер, і буває різне. Да, да. Дивись, дивись, як я вмію, як кажуть. Але станом на сьогодні знову питання по носінню є. А якщо ми говоримо про питання про зберігання, ну давайте будемо відверті. Коли розпочалась війна, дуже велика кількість зброї потрапила до людей. Комусь її роздавали в Києві прямо з машин. Хтось її отримав в бою, хтось її забрав у окупанта. Багато як вона потрапила до людей. І це не означає, що вони стали якимись поганими. Просто вона в них є. Тому сьогодні я б навіть йшов до того, що закон про зброю повинен легалізувати всю зброю, яка є. Ну, там, без гармати, якщо вона у вас в сарайчику де стоїть, такий варіант не підходить. Але навіть автоматичну зброю. Так, да, ви її повинні зберігати, ви її повинні принести, зареєструвати, але вона повинна залишитись у вас. І в даному випадку я притримуюсь навіть такої ідеї. І все ж таки його треба приймати станом на сьогодні, у військовий час, чи дочекатися мирного часу? Бо це ж ну, абсолютно різні речі. Зброя у військовий час – це одна мотивація. І потім, ми ж не знаємо, як воно буде. А її просто можуть не здати. Частина людей може просто її не здати. Тому я би, насправді, таки... я би в даному випадку приймав його зараз, давав великий лаг, що ти маєш право прийти її зареєструвати. Навіть у воєнний час, у військовий час. Треба подумати над механізмами. Наприклад, якщо ви мешканець Донецької області, ви не можете потрапити до своєї дозвільної системи. Але це можна зробити в інших регіонах. Але якщо у вас лежить якийсь кулемет, то щоб і держава знала, що у вас є цей кулемет, і ви могли, якщо треба, з ним у руках захистити свою країну. Або автомат, або гвинтівка, або пістолет. Ми, звісно, говоримо про те, що ви, ну, якщо ви його не вкрали, там нікого ну, якщо він... злочин з ним не якийсь не скоїли. Це зрозуміло. Але в даному випадку я вважаю, що це можна було прийняти зараз. Тут зрозуміло. Скажіть, ще одне питання, яке в мене прямо так, ну, мені цікаво. Якби в іншому будь-якому парламенті, будь-якої європейської країни або там в Конгресі Сполучених Штатів, знайшлась людина, яка сказала би, так, ми дійсно отримували зарплату в конвертах. Що було б на наступний день? Я думаю, що було б розслідування відповідних правоохоронних органів, які борються з корупцією. І думаю, що Україна ж європейська держава, то і тут повинна так само. Ну, мені простіше. В нашому мозку вона європейська держава. Да. Що в мозку людини, яка розповідає про зарплату, про конвертах? Не знаю. Я мені простіше. Я думаю... А що у нас, Дмитро Олександрович, ось що у нас сталося на наступний день, чи в той день, чи от за цей скільки там тиждень пройшло з цієї заяви? Ну, я не знаю, це краще, мабуть, до НАБУ, НАЗК звернутися, ДБР, в них більше інформації, чи вони порушували карну справу з цього приводу, чи ні. А в Верховній Раді не обговорювали цю інформацію? Ні, в Верховній Раді не обговорювали, тому що це відбулося трошки раніше до засідання Верховної Ради. Кажу, не знаю, мені важко це коментувати. Конвертів я не отримував ні до війни, ні під час війни. Тому колеги, які в цьому більш досвідчені, хай вони дають відповіді. Можете запросити це їх до студії. Це шикарно просто. Не знаю, це не шикарно, тому що це точно не додає. Я не знаю, що малося на увазі. Ну, да, але хоч ну, відповідь повинна бути. А з іншого боку, це просто не додає сьогодні державі, яка воює, тому що це точно будуть використовувати і росіяни, і ті проросійські сили, які є в європейських парламентах, які є в Сполучених Штатах Америки. Вони будуть розповідати про те, що в Україні є корупція в вищих ешелонах влади. Це погано. Це погано для іміджу нашої держави. Ми зараз не беремо політичні сили, народних депутатів, але в цілому це погано. Просто я колегам і раніше говорив, коли був головою Верховної Ради, що просто треба думати перед тим, як щось говорити. Це корисно в житті взагалі в українській політиці в два рази. Але чомусь не модно останнім часом.
Ну, я просто до чого веду. От у нас є тут один персонаж в області, ви його знаєте, я не буду його називати, який на будь-які там закиди, ну, він дуже розпіарений зараз, в тому числі президентськими ЗМІ, фермер один великий, да, тут власник футбольного клубу такий. На прізвисько Папа. Да. І у нього там, кілька разів з будь-яких там, питань до нього звертаюся, він каже, що ви там, тра-та-та-та-та, пі-мі. У мене війна 24/7. У нього війна 24/7 в тому районі, де він. От що зараз і на яких щаблях влади можна цим виразом? Нічого. Тому що будь-яка корупція – це гроші, які забрали у армії. Це гроші, які вкрали у пенсіонера, це гроші, які недоотримав вчитель і медик. Нічим це не можна. Я вам більше скажу, що корупція під час війни – це взагалі мародерство. І в даному випадку, знаєте, по законам військового часу повинна бути інша відповідальність, аніж тривалий строк. Тому відверто вам кажу, нічим не можна корупцію відмазати, вибачте за сленг, і під час війни, і до війни, і після неї. Ну добре, а от... І розповідати, що ти дуже борешся з ворогом в Кіровоградській області. Ну мені не до цього, бо я зайнятий отут. Чим? От... Чим? От чим? Я героїв битви за Львів, деокупації Закарпаття і героїчної оборони Мукачева теж бачив. В нас більше всіх розповідають про свій героїзм ті, хто нічого не бачили. А хлопці, які воюють на півдні, на сході, на Харківщині, вони цим не кичаться і нікому не розповідають, що у нас війна 24/7. У них просто війна. Вони просто роблять це для того, щоб перемогти у цій війні. Щоб наша держава перемогла. Правоохоронні органи, СБУ і так далі. От займаючись, звичайно, дуже важливою роботою зараз у воєнний час, але, наприклад, для мене зняття санкцій з Януковича і його сім'ї – оце що? Важко мені сказати це що, тому що підібрати слова для ефіру буде важко. Ну, да, у нас, вибачте, у нас них, війна 24/7. А в них війна 24/7 де була? У Львівській області, туди, куди всі виїхали 24-го, 25-го, де ця війна була? В них інша війна. І у Генеральної прокуратури, і у ДБР. Я знаю, хто в Києві залишався. Я їх там бачив. Хто не поїхав? ГУР не поїхав, наприклад. Ну, це службова недбалість, головотяпство, забивчивість. А це теж треба розібратися. В будь-якому випадку повинна бути відповідальність. Якщо це головотяпство, якщо це невідповідність займаній посаді, то треба прибрати. Але держава вже понесла шкоду, як мінімум іміджу. А якщо це відбувалося тому, що комусь зручно, то це вже інші питання, пов'язані з кримінальною відповідальністю. І не можна сказати, ой, вибачте, в мене не вийшло. Ой, якось невдобно вийшло. Так не працює. Так не може працювати в нормальній країні. За кожну свою дію ти повинен нести відповідальність. За кожне те, що ти не зробив, а це є твоєю зоною відповідальності, ти також маєш нести свою персональну відповідальність. Не колективну, тому що колективною може бути лише безвідповідальність, а відповідальність може бути лише персональна. Ще одне скажіть, будь ласка. От зараз наш ворог на законодавчому рівні там змінив закони, свої правила гри, своє ставлення до цієї війни. Я маю на увазі мобілізацію. Вона, звичайно, змінить і ставлення всієї країни-агресора, і ставлення її суспільства до всього цього. Ми, чи не маємо ми якось законодавство, ну теж якийсь там, я не скажу, що це інший рівень, бо у нас він і так, напевне, найвищий рівень ставлення до цього. Чи не маємо ми теж якісь внести корективи? Ні, ми вносимо корективи, якщо як парламент, якщо це необхідно, якщо є потреба у Міністерства оборони, у Главкома, у Генерального штабу.
станом на сьогодні таких пропозицій не було, якихось глобальних. А так, майже на кожному засіданні Верховної Ради є законопроекти, пов'язані з регулюванням діяльності армії тощо. А нам нічого глобально змінювати не треба. Нам не треба приймати закони каральні по 15 років тюрми, якщо армія втікає з поля бою, так як це відбувається у росіян. Наша армія йшла б дуже швидко вперед, якщо б було трошки більше важкої зброї. Ми спочатку про це говорили. Нам не треба приймати закони про часткову мобілізацію, тому що в нас і так іде мобілізація, в нас і так велика кількість людей, які хочуть захищати свою країну. А нам не треба приймати закони про збільшення морального духу або патріотичної свідомості громадян, тому що, на відміну від Росії, в нас не стадо. Ну, у нас на максимумі, начебто. Так, в нас не стадо. І в нас вистачає людей, які люблять свою державу, дійсно люблять, а не роблять вигляд, що ми великі патріоти і йдуть за тими, хто веде країну в прірву, такі як Путін, Шойгу і тощо. Тому я думаю, що якщо треба буде, будемо щось коригувати по законодавству, але глобально, на відміну від Росії, нам це зробити точно не треба. Для одних людей перемога – це українські танки на Красній площі. Для інших – це просто якнайшвидше настання миру на будь-яких. Ну, це самий мінімум людей, але є й такі, які кажуть, що та ви просто помиріться, от просто перестаньте стріляти і так далі. Для Дмитра Разумкова що таке наша перемога? Перемога – це повернення всіх наших територій і це довге, щасливе, успішне життя в нашій країні, коли до нас би ніхто не приходив зі своїми правилами, зі своїми танками, ракетами і не диктував нам, як треба жити. Ми країна, в якій розумні люди, які самі знають, як побудувати своє майбутнє. Дмитро Олександрович, я вам дуже вдячний за цю розмову. Дякую вам. І я дуже хочу, щоб ми наступну розмову проводили вже в мирній країні, яка перемогла. А ще краще на виїзді десь в Криму або в Донецьку, так? Да? До речі, теж було б непогано. Дуже дякую. Дякую вам. І ми вам всі дякуємо. Я нагадую, що сьогодні ми мали можливість спілкуватися з Дмитром Разумковим, екс-спікером Верховної Ради та головою об'єднання «Розумна політика». Дивіться канал «Вітер». Мене звати Вадим Мурований. І до наступних зустрічей.